50 людей виявили бажання вступити до лав 15-ї бригади оперативного призначення «Карадаг» Нацгвардії України, яка третій рік боронить запорізький напрямок. Такі результати першого тижня роботи рекрутерів підрозділу, які нині працюють у Вознесенівському ЦНАПі, розповідає заступник командира бригади по роботі з особовим складом Євстахій Моспан. Потрібно мати з собою персональні дані. Паспорт або військовий квиток, проходить військово-лікарську комісію, проходить психолога і подає свої документи в відділ кадрів. І вже запрошуємо безпосередньо на певну посаду, куди це потрібно. Ну, це по термінах десь до від 3 до 5 днів. Далі попадає в підрозділ, підготовка не менше місяця і після того приступає до виконання бойових завдань. Оператори БПЛА є зараз найбільш затребуваною спеціальністю у «Карадаг», зазначає Євстахій Моспан. Каже, до підрозділу за бажанням можуть долучитися і жінки. А головними критеріями відбору є гарний фізичний стан та мотивація. Нам потрібні оператори безпілотних літальних апаратів, нам потрібні професійні медики, бойові медики, нам потрібні там сапери. Людей мало не буває, розумієте, нам дають техніку, нам дають боєприпаси, нам дають все, але на превеликий жаль, ми захищаємо самі свою землю.